На Одещині обвинуваченого Миколу Тарасова у вбивстві Дарини Лук'яненко визнали винним. Крім того, він має виплатити компенсацію родині убитої 11-річної Дарини – 800 тисяч гривень за нанесену моральну шкоду. Також Тарасова визнали дієздатним та таким, що усвідомлював свої дії під час злочину. Під час того, як суддя зачитував вирок, підсудний заявив, що невинен та почав різати собі горло лезом. Його зупинили та відвезли до лікарні. Після допомоги медиків чоловіка повернули в зал суду, де йому дочитали вирок. Наступні 15 років Тарасу проведе за ґратами. Нагадаємо, Дарину Лук'яненко убили у червні 2019 року. Дівчина пішла на заняття місцевого танцювального гуртка і не повернулась. Через кілька днів її тіло знайшли на подвір'ї Тарасова у вигрібній ямі.